Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про ключове протистояння українського футболу, матч «Динамо» та «Шахтаря». Адже це команди, за якими і визначається рівень українського чемпіонату, рівень українського футболу взагалі на Євро-арені. «Динамо» та «Шахтар» невдовзі зіграють своє перше класичне у нинішньому сезоні. Це буде поєдинок за суперкубок. Тому, друзі, долучайтеся до нашого відео і підтримайте нас вподобайкою. Ну, а я вам нагадую, що наші партнери – це компанія «Парімач», і вони, як завжди, для вас мають дуже хороший бонус у розмірі 2,5 тисячі гривень на перший депозит, який ви можете знайти за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Матч за суперкубок мав відбутися ще влітку, але його перенесли через те, що футболісти обох команд не встигали відновитися після чемпіонату Європи, тому матч грають 22 вересня. Чемпіонат уже розпочався, і це справді унікальний випадок, адже ми можемо проаналізувати гру обох колективів, про що ми сьогодні і будемо говорити. Востаннє «Динамо» та «Шахтар» зустрічалися між собою у квітні 2021 року. Це було друге коло чемпіонату України, ну і кияни мінімально перемогли «Шахтар» із рахунком 1-0. Ця перемога була важливою для «Динамо» в контексті боротьби за чемпіонство, і тоді кияни збільшили відставання від гірників до 10 залікових балів. Протистояння наставників команд. Мірча Лучаску свій перший поєдинок проти «Шахтаря» зіграв якраз таки у суперкубку. Це минулорічний суперкубок. «Динамо» тоді перемогло «Шахтар» із рахунком 3-1. Роберто Дедзербі 42 роки, Мірча Лучаску 76. Напевно, можна говорити, що це протистояння молодості проти досвіду. Для Мірча Лучаску це уже четверте класичне на чолі київського «Динамо». Для Роберто Дедзербі це перше таке протистояння, та ще й можливість виграти свій перший трофей взагалі у кар'єрі. Цікаво, що для італійця протистояння із Мірчою Лучаску є по-справжньому особливим. Коли Луческу працював у Бреші, я кожні вихідні, кожен матч проводив у фанатському секторі. Це було найспекотніше місце на трибунах. Луческу – це великий тренер, це маестро з великим досвідом і майстерністю. Для мене це буде додатковий стимул – протистояння з таким сильним тренером. Стимул – проявити себе з кращого боку. Я постараюся підготувати команду найкращим чином до матчів з «Динамо». Я знаю, наскільки вони важливі. Я не хочу брати на себе відповідальність, щоб сміливо говорити про те, що «Шахтар» одразу ж перерве гегемонію «Динамо». Будь-яка людина, яка розуміє футбол, не говоритиме про це. У матчах класичного ми звикли бачити чимало боротьби. І не тільки футбольної, зазвичай це суперечки, скандали, навіть бійки. Але в останніх поєдинках «Динамо» та «Шахтаря» усього цього стає набагато менше. Один із найбільш гарячіших епізодів, який усім запам'ятався, це епізод із матчу «Динамо-Шахтар», які грали якраз таки восени минулого року, поєдинок чемпіонату України. І тоді «Динамо» програло із рахунком 0-3. Ну, а Мірча Лучаску після того поєдинку сказав ось цю фразу. Сьогодні виграв ковід матеріальний ферплей. Це моя декларація. У тому матчі «Динамо» програло коронавірусу, «Шахтарю». А що було потім, ви знаєте. За підсумками сезону Лучаску взяв 3 трофеї із «Динамо». Але той сезон уже в минулому. А як зараз грають команди «Динамо» та «Шахтар»? Що можна сказати про гру цих команд в контексті початку чемпіонату та початку Ліги чемпіонів? Давайте проаналізуємо всі ці дані за допомогою наших партнерів компанії «Інстат». Посилання на цей ресурс ви можете знайти у описі до цього відео. Розпочнемо із ключових футболістів атаки – Буяльський та Педріньо. Обидва гравці відіграли майже рівну кількість матчів у нинішньому сезоні. Але один із лідерів «Динамо» чудово використовує свої моменти. У Буяльського 5 голів у 9 матчах. Новачок «Шахтаря» Педріньо відзначився 2 забитими м'ячами. За індексом «Інстат» та очікуваними голами Буяльський теж попереду. Педріньо менше втрачає м'яч та більше намагається йти в обіграші. Нападники. У «Динамо» на цій позиції зараз певна криза. Єдиний номінальний форвард – Ілля Шкурин. Порівняємо його із літнім новачком «Шахтаря». Ласіна Траоре швидко почав забивати за «Шахтар». У нього набагато більше ігрової практики, ніж у Шкурина. Щоправда, білорус випереджає суперника за ключовими передачами. Менше втрачає м'яч під час гри та більше намагається йти в обіграші. Білорус намагається більше підігрувати команді.
должен играть для того, чтобы адаптироваться к нашей игре, для того, чтобы привык к этим связям, для того, чтобы улучшал свою игру. Гармаш, хоть и не чистый нападающий, но он очень полезный. Понятно, что отсутствует беседе, он нам не хватает, но эти ребята стараются компенсировать его отсутствие. Переходимо до найцікавішого – загальне порівняння «Динамо» і «Шахтаря». Кияни зіграли менше матчів, але забивали трохи більше за суперника. За іншими показниками, гірники переважають «Динамо». У «Шахтаря» кращий відсоток володіння м'ячем, більше передач та ударів. А також трохи кращий відсоток виграних єдиноборств. Сезон тільки-но розпочався. У команд зараз насичений графік. Чи не виникає проблем із фізичною готовністю? Ми готувалися до такого графіка. Ми знали, що так буде, що будемо грати постійно. Через три дні кожен грає. І думаю, команда добре підготовлена. У нас багато ребят чекає, щоб вийти на поле, допомогти команді. Так що у нас хороший колектив і ми справимося з цим. У нас, в принципі, немає таких тренувань тяжких. У нас більше відновлення, тому сили залишаються, тому що більше відновлюємося, теорії, готуємося від ігри до ігри. Для Дедзербі цей матч – справжній іспит та можливість реабілітуватися за невдачу у Лізі чемпіонів проти Шерифа. Саме поразка команді Юрія Вернидуба зараз тисне на Шахтар. Мірча Лучаску часто у своїх інтерв'ю згадує період роботи у Шахтарі та деяких футболістів, із якими він працював. А що у нинішньому Шахтарі думають про роботу Мірча Лучаску в Динамо? D'altronde se hanno vinto il campionato l'anno scorso, hanno vinto le ultime tre edizioni della Supercoppa. Ani vigrali čempionat prošlava sezona i vigrali posljednji tri Superkupki. Vuol dire che sono una squadra forte. E to znači što oni silna je komanda? E io però penso che anche la mia squadra sia una squadra forte. No, ja думаю što тоже моя команда сильная. Abbiamo bisogno di diventare squadra. Нам нужен стат команда с большой буквы. Perché ancora non lo siamo fino in fondo. Потому что мы пока нет. Però abbiamo grandi qualità di giocatori. Но у нас есть большие качества у наших игроков. Abbiamo grandi qualità morali di giocatori. Тоже моральные качества есть у всех игроков. E siamo lo Shakhtar, quindi abbiamo l'obbligo di far sì che si diventi grande squadra il più velocemente possibile. І ми Шахтер, і поэтому должны побыстрее стать командой с большой буквы. Суперкубок – це, звісно, імідж та досягнення, але це не першочерговий трофей. І для Шахтаря зараз вкрай важливо наздоганяти Динамо у чемпіонаті, ну і реабілітовуватися у Лізі чемпіонів. Для Мірчі Лучаску Суперкубок – це теж, напевно, не основне завдання станом на зараз. Лучаску вкрай важливо показати результати на дистанції, що він зараз і робить із київським Динамо. Ну і, звісно ж, дивитися на Лігу чемпіонів. Знову ж таки, Динамо грає проти серйозних суперників, як це було і минулого року. А що ви думаєте про матч «Динамо-Шахтар»? Хто зараз краще виглядає? Пишіть свої думки та прогнози на цей поєдинок. Ну і пишіть думки з того приводу, хто зможе себе краще проявити на дистанції – «Динамо» чи «Шахтар». Уже невдовзі ми побачимо цей поєдинок, побачимо перше протистояння Роберто Дедзербі та Мірчі Лучаску. Друзі, я вам вдячний за те, що переглянули ось цей от випуск. Якщо вам сподобалося, ставте пальці вгору. Не забувайте про підписку на наш YouTube-канал. Я нагадаю, що ми ось нещодавно пробили позначку у 500 тисяч підписників, і ми вам за це дуже вдячні. Рухаємося далі. Мене звати Олександр Мельниченко. Дякую, що були з нами. Парі матч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті «Футбол.Хаб». Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал «Футбол Хаб» і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». «Футбол Хаб» – твій зв'язок з футболом.